уповноваженими органами Сполучених Штатів Америки розслідується справа щодо Дмитра Фірташа з приводу його незаконної діяльності і обвинувачення в корупційних злочинах. На відповідному сайті Департаменту юстиції Сполучених Штатів є попередній обвинувальний акт, і в цьому акті зазначається, що мережа злочинна компанії Дмитра Фірташа налічує близько 160 компаній, більшість з них знаходяться в офшорних юрисдикціях. З приводу цього депутати від Народного фронту підготували відповідне звернення до Державної служби фінансового моніторингу з вимогою розслідувати всі операції з пов'язаними компаніями Дмитра Фірташа. І ми вимагаємо в цьому зверненні перевірити питання щодо легалізації і відмивання доходів, які були між цими компаніями. Все, що стосується незаконного заволодіння, в тому числі телеканалу «Інтер», все, що стосується діяльності так званої групи Фірташа на території України, зараз під нашим безпосереднім контролем всі справи, які повинні бути об'єднані в одну і доведені українським правосуддям стосовно діяльності так званої групи Фірташа-Льовочкіна, стосовно нанесення фінансового і не тільки фінансового, і політичного удару стосовно держави Україна і стосовно держави Україна і економіки держави України. Це буде доведено до логічного кінця. Ніяк не буде ні замовчене, ніяк не буде ні спрощене, але і цим діям всім повинен дати український суд.